Голові фейкової виборчої комісії у Соснівці на Сумщині оголосили про підозру. Про це повідомили у прес-службі поліції. Жінці загрожує штраф або до 3 чи 7 років за ґратами. Нагадаю, в Соснівці жителі не згодні з об'єднанням громади самостійно організували голосування за депутатів та голову Соснівської сільради. Самі надрукували бюлетені та запрошення на вибори. А на Київщині сталася трагедія з 2 членами територіального виборчкому. Їхнє авто зіткнулося із вантажівкою. Жінка загинула, а чоловік потрапив до лікарні. У ЦВК ж повідомили, що другий тур виборів мерів міст може відбутися в листопаді або навіть у грудні. Єдиної дати голосування не буде. Все залежить від того, як швидко порахують голоси. На це закон дає 12 днів, а потім призначаються вибори через 3 тижні. Також стало відомо, що за результатами першого туру на ще один термін переобрали чинних мерів Кременчука та Горішніх Плавнів на Полтавщині. Остання інформація далі у сюжеті. В Одесі члени виборчих дільниць ночували у ТВК. Стомлені та виснажені другу добу на ногах люди лягали спати просто у коридорах виборчкому. Хтось стелив свій верхній одяг, комусь родичі привезли розкладачку та стільці. Просто на голому полу і спочатку стояли, потім вже не витримали і лягли спати. Как говорится, как вот рабочие лошадки стоят. А дехто спав просто неба. Нам пришлось проночевать возле клумб, потому что, к сожалению, здесь нету ни стульчиков, ни диванчиков. И мы как бы отдыхали на улице, вот, ждали как бы своей очереди. В итоге мы до сих пор ее не дождались, а уже сколько, на минуточку? Уже начало 12-го, який кошмар. На цей час Одеська ТВК опрацювала документи зі 100 дільниць, залишилося ще 3 сотні. Без велелюдних черг, але поволі Дніпровська виборча комісія відновила свою роботу після перерви через проблеми із сервером. Аби не повторити вчорашнього хаосу, кожній дільничній комісії в електронному режимі призначили час прийому. Завернули нас десь около 6 годин. И вот до утра мы были в школе, и сейчас самое интересное, нас пригласили на 9:30. Время уже сколько там, да, и когда еще мы зайдем, неизвестно. Люди не спят по 2 суток, это ненормально. То есть у них уже ничего не соображает. Це ненормально, я вважаю. Не витримує і техніка. Затримки виникають через перевантаження електронного кабінету. З понад 400 нині опрацьовані 8 десятків протоколів. 2/3 повернули на уточнення. Утім, у міській комісії налаштовані на роботу. Кажуть, можуть опрацьовувати до 100 протоколів щодня. Порекомендували членам ДВК зберігати зараз нездану виборчу документацію в своїх сейфах, на своїх дільничних виборчих комісіях чи металевих виборчих скриньках, які опечатуються, які зараз ще досі знаходяться під охороною правоохоронних органів, а самим відпочивати. У Харківській міській ТВК значно спокійніше, ніж напередодні. Деякі дільниці залишили на ніч своїх представників стерегти пакунки з бюлетенями і пішли спати. Та більшість взагалі забрали документи і поїхали ночувати на дільниці. Зараз тільки під'їхали. А чого так довго? Довго? Чого довго? Ну, 1,5 суток люди працювали, треба чим відпочити. У нас нема вибору. Будемо стояти до кінця, поки не здамось. По черзі спали на них. Отут. А хто ж тут спав? Вітя спав. Ну, мінялися я, потім ще один член комісії. Так? Ну, що робити? Голова міського тервиборчкому каже, вже прийняли протоколи з майже 200 дільниць. Понад 100 повернули на доопрацювання. У планах міської ТВК впоратися до завтра. Ці люди теж не спали всю ніч і дуже втомлені. Анастасія Кожушко, Христина Венгель, Тетяна Доцяк, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.